Новим головним тренером збірної України призначено Андрія Шевченка. Виконком ФФУ одноголосно підтримав кандидатуру 39-річного спеціаліста. Контракт з Шевченком буде підписано за схемою 2+2 на 2 роки з можливістю пролонгації угоди на аналогічний термін. Асистентами новопризначеного наставника в національній команді будуть екс-тренери Мілана Мауро Тасотті і Андреа Малдер, а також колишній асистент Сергія Реброва в «Динамо» іспанець Рауль Ріанчо. Андрій Шевченко на представлення його як тренера перед засобами масової інформації пообіцяв створити справжній боєздатний колектив і брати усю відповідальність за результат лише на себе. Я буду привлекати в команду молодих футболістів, які будуть відповідати рівню національної збірної України. Мої головні критерії – це строга дисципліна, чітка організація і баланс в команді, висока самоотдача і запредельна мотивація.